Всім привіт! Ви на каналі Принцеса Злата. І сьогодні ми будемо вирощувати квіти. Так. І хочу вам сказати, що я балакаю українською мовою, так як я живу в Україні. Так, і... наші попередні відео були на російській мові, але ми вирішили перейти на українську. Так, і сьогодні хочу вам сказати, тепер у нас нова рубрика. Перше, що ми будемо вирощувати, це ось такі жоржини. Дуже гарні жоржини, і сьогодні ми їх посіємо. Це махрої, так? Вони густі. Які тут ще є? Це помпоні. Дуже гарні, мені вони дуже подобаються. Як вважаєш, які у нас з'являться? Я вважаю, що у нас з'являться всі, тому що вони мені всі подобаються, але найбільше ось ця. Угу. А це також які? У нас є кактусові жоржини. Теж дуже гарні, так? Так. Дуже вони всі цікаві. Ми будемо їх саджати в різні горшочки чи в один? В один ось такий продовгуватий горщик. Першим ділом потрібно зробити ямки. Ось я дві зробила і ось роблю третю ямку. Ось так. Ми відрізаємо знизу, щоб залишилася назва наших квіточок. Ось таку гарну жоржину. Я її посаджу з краю. Ага. Дивіться, висота таких жоржин 40-60 сантиметрів. Їх також можна для формування гарних композицій. Так. Ось так вони виглядають. Угу. Я перший раз сію жоржини. Зараз висиплю собі на руку. Так, насіння досить багато. Виробник цього насіння – яскрава клумба. Тут навіть написано ось яскрава. Ось так висіяли ми ці жоржини. Ті, що залишились, ти можеш назад скласти. Семена квітів дуже довго зберігаються. Це я хочу посіяти посерединки. Мені цікаво, тут насінинки такі ж за формою чи інші? Такі. Чи такі ж самі? Такі ж самі. Такі ж самі, так. Нічого. Перевіримо, да? Що у нас вийде. Якраз насипала. Можливо, до речі, їх висаджувати от ось так на підвіконня, горщики, і потім висаджувати їх на клумби для декору. Так, ну ми будемо вирощувати їх вдома. Вдома, так, да, на підвіконні будуть у нас такі гарні квіточки. Ми дуже на це сподіваємось, так? Так. Можна буде потім, коли вони зацвітуть, робити гарні композиції. Таке саме насіння, трішки іншого кольору, ну таке насичено чорне, бачите? Більше сіробате. Ось так ми розікладемо зараз, щоб було зрозуміло, де в нас яка жоржинка, так? А ось тепер їх закопаємо. Для початку можна збризкувати з пульверизатора, а потім просто поливати, так? Так. Ну, ми будемо теж так робити. Ось так виглядає. Нічого нема, ну, скоро у нас щось появиться. Саджайте разом з нами, да? Так. Це не дуже складно, принцеса Злата, чи все-таки складно? Не дуже складно. Не дуже складно. Ось так добре ми так обільно залили наші квіткові насінинки, да? Скоро наші насінинки проснуться з довгого сна. Вам подобалось, як ми висадили ці гарні три жоржини. Ще я хочу сказати, що я вам покажу, як посадити ялинку і ось ці квіти. І ти хочеш висадити ще шишку ялинкову? Так, я бачила, як виглядається ялинка і хочу посадити. А з шишки можна вирощувати ялинки? Так. То ти нам розповісти в наступному відео? Так. Всім пока! Ви були на каналі Принцеса Злата. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, жміть на колокольчик. І всім пока!